19 в Україні. Час новин на 5-му. І з оглядом важливих подій цієї середи, 21 лютого. Одна людина загинула і ще одна зазнала поранень внаслідок російського обстрілу Харківщини. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Москалота обстріляла село Іванівка з мінометів та артилерії. Крім того, ворог з артилерії поцілив по селищу Дворічна. Російські військовослужбовці вдарили по Вільхуватці. Там зруйнували будинки. Попередньо ворог застосував 2 керовані авіаційні бомби. Близько 400 балістичних ракет передав Росії Іран. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела з Ірану, України та США. Більшість зброї – ракети малої дальності «Фатех-110». Радіус їхньої дії – від 300 до 700 кілометрів. Зброю почали відправляти Росії на початку січня. Частина поставок відбувалася літаками, частина – кораблями, Каспійським морем, а інші привезли літаком. Поставок буде ще більше, заявив журналістам іранський посадовець. Джерела із США та України кажуть, поки що не фіксували використання окупантами іранських ракет. Головне управління розвідки Міноборони перевіряє інформацію про передання Іраном балістики Росії. Про це у коментарі РБК «Україна» заявив представник ГУР Андрій Черняк. Уже 7 російські винищувачі збили українські сили оборони. І це лише за останні 5 днів. Про це відзвітував командувач повітряних сил. З якого озброєння успішно збивають російські пташки та до яких наслідків це призводить, Юрій Пугач розповість. О, падає! Лучий, гля! Самоліт збили, летить, от падає. Сушко пад триває. Ще один російський винищувач-бомбардувальник Су-34 збили українські сили оборони. Про це вранці 21 лютого відзвітував командувач повітряних сил ЗСУ. Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило. Зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, братія». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався. Сумнівів ні у кого особливо і не виникало. А найменше у вправності українських оборонців неба сумнівалися жителі поки що окупованого села Дякове на Луганщині, де днями впали залишки ще одного винищувача. Падає вона. Ще й на вулицю де-то. І дерево горить, да? Та це за школою, туди де. Ну ми ось бачимо. А ну упала, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Мюська. Сподіваємося, жодна Любов Миколаївна не постраждала. Чого не можна сказати про екіпажі російських смертоносних пташок? Зараз було 2 літаки, і як командувач повітряних сил сказав, що ну пощастило Су-35-му. Су-35-й. Зробив маневр і втік, скажімо так, і більше не ризикує вже. А от Су-34, екіпаж його теж, йому не пощастило, скажімо так, знищений, теж це східний напрямок. Ну і таким чином противника сучасної авіації стає менше. Це, я так розумію, добра реалізація можливостей певних одиниць західної техніки, які вже передані знаходяться на озброєнні. Сила повітряним силам, робота, тобто налагоджена ефективність, є можливість, я так розумію, використовувати ці системи. Це, скоріш за все, що це працює система Patriot PAC-2. Є навіть, яку змогли десь об'єднати з радіолокаційними станціями, спостереженнями вітчизняного виробництва. Це саме не вітчизняного, ми кажемо, це не Радянського Союзу, це українського виробництва. І як результат ми бачимо такі дуже погані новини для росіян. Бо вартість одного Су-34 стартує від 50 мільйонів доларів. І такі втрати, як дороговартісної техніки, так і досвідченого професійного особового складу для армії РФ – це не лише удар по гаманцю, а й по морально-психологічному стану
ворога. І таких ударів Сили оборони України завдають окупантам дедалі більше. Вранці 17 лютого на східному напрямку повітряні сили знищили два російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35. 18 лютого також на сході збили ще один російський Су-34, а 19 лютого на тому ж напрямку збили ще два ворожі Су-34 та Су-35С. І нині до них приєднався ще один Су-34. Алло, диспетчер, падаєм, Боня, далі буде. Юрій Пугач, П'ятий канал. Розповів про величезні російські втрати в Авдіївці і одразу загадково помер. На Росії повідомили про смерть пропагандиста Андрія Морозова, відомого на псевдо Мурс. Буцімто пропагандист покінчив життя самогубством. Передсмертний допис опублікував на власному каналі, заявив, що його мріють вбити, проте він охоче зробить це самостійно. Напередодні Морозов поширив публікацію про ціну захоплення Авдіївки. Закликав підписників не радіти заявам Шойгу, бідка що втрати росіян при штурмі міста були колосальними. Стверджував, що окупанти втратили щонайменше 16 тисяч вбитими та до 300 одиниць важкої бронетехніки. Російська пропаганда одразу почала кампанію з цькування Морозова, а військове керівництво змусило видалити скандальну публікацію. Не мали успіхів, тож вирішили збрехати. В оперативному командуванні «Південь» спростували заяви російського міністра оборони Шойгу. Той учора відзвітував Путіну про нібито захоплення Кринків на лівобережжі Херсонщини. Українські військові наголошують, окупанти безуспішно штурмують лівобережний плацдарм Збройних сил України і через нові поразки брешуть. Ворожі маніпуляції проаналізували і у Американському інституті вивчення війни. Наголосили, що жодних підтверджень заявам ворога немає. Збройні сили України утримують плацдарм на лівому березі Дніпра. Водночас заяви Шойгу спростовують навіть російські генерали. Зокрема, командувач так званим угрупованням Дніпро армії РФ Михайло Теплинський. На це під час зустрічі вказав і Путін, але Шойгу стояв на своєму. Переконував, буцімто генерал помиляється. Фахівці ж вважають, що передчасні заяви з'явилися з чіткою метою. У Росії незабаром відбудуться президентські вибори, тому брехливі звитяги окупантів не більше, ніж інформаційна кампанія та загравання із простими московитами. Ефективною зухвало – це про українських дронщиків. І хоч росіяни також активно застосовують безпілотники, проте у ефективності українським оборонцям окупанти поступаються. Як нищать ворожу техніку та піхоту за допомогою дронів, розкажуть кореспонденти армії ТБ. Вони відвідали позиції 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Про потужну роботу українських ударних безпілотників. Дивіться далі. Ми вже на місці, розгортаємося. Безліч відео роботи FPV ви зараз можете бачити в інтернеті. І сьогодні ми матимемо нагоду подивитися на роботу одного з найрезультативніших підрозділів, які роблять найяскравіші відео. Це підрозділ РАРОХ, ударні БПЛА 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Тобто побачимо людей, які стоять поза кадром ось цих яскравих влучань, які ви бачите. Ви ж дасте нам якісь влучання, щоб ми вставили на різочку пам-пам-пам? Звісно, постараємося. Які ви бачите? Або ми котика вставимо просто. Чекай, тут є село? Да. 4-6. Полетиш? Можу. Прокляття своє збивати. Ні, саме тут прям жирна цілюха, вам дали скільки там, 6 одиниць техніки прям поряд. Це звичайний день, чи це все-таки ого-го? Ну, це, 6 одиниць техніки в одному місці, це ого-го. Бачиш його, да? Да. Типа перше, що бачите. Тупо лізе нам в ефір. Це важливість взаємодії пілота зі штурманом. Наскільки важко зорієнтуватися, коли ти летиш сотеною FPV, тому що там немає зуму, немає ніяких речей, які допоможуть прям тобі якось комфортно спостерігати територію. Саме тому штурман. Ну, отак під кутом іди, і ти десь маєш вийти. Буквально з картою сидить, направляє, і це досить складно. Одна штука залишилась на місці, та що з мангалом. Все інше втекли.
Ого. Плюс, добре, будемо бити тушу з мангалом. Вони тут так стояли, типу, безстрашно, тому що велика відстань насправді. Вони не думали, що ми дотягнемося. От ми дотягнулися, типу, вони зразу почали шуршати. Так, я трохи набираю висоту чи ні? Чуть-чуть, так. Да. Так, якщо це санцепьок, то я попрошу, щоб всі позакривали. І не накаркали. Санцепьок — це моя ідея фікс. От коли я почав на FPV літати, я думаю, треба санцепьок. Я бачив, це твоя про вимкни реп, задовбав. Да, моє було. Ну це маленький творчий фотопроект мій. Я пишу всякі штуки на БК, там продам гараж, наприклад. І потім лупнули буханку цим дроном. Бо вона була на гадачі. Хочу запитати потім фотокнигу після війни. І вона буде як там розкадровка, типу там, от, допустим, розворот, на одній сторінці, типу, там підписане БК з якоюсь темою, типу, на другій сторінці, типу, момент, фінальний кадр влучання, наприклад. І буде такий маленький фотопроєктик. Коли ти початківець, то, скоріш за все, перші будуть летіти кудись в молоко, типу, поки ти не навчишся правильно літати, правильно вибирати маршрут, правильно заходити на ціль. Це дуже є, ну, типу, багато складних моментів насправді. Коли люди збирають на кухні в себе вдома дрони, типу, вони часто, типу, економлять на цих всіх штуках, і результат виходить такий собі. Тому з одного боку, це якби і хороша ідея, щоб, типу, нарощувати виробництво, але з другого боку, типу, має бути якийсь контроль якості над цим. Ми особливо в роботі віддаємо перевагу, типу, все-таки заводським рішенням. В Україні закінчуються боєприпаси, і це наслідок безвихідної ситуації в американському Конгресі. З такою заявою у Палаті представників запропонували альтернативний проєкт допомоги Україні. Представили його республіканець Брайан Фіцпатрік і демократ Джаред Голден. Законопроєкт передбачає спільне фінансування для України, Ізраїлю та посилення кордону з Мексикою. Конгресмени закликають колег підтримати документ. Наголошують, Збройні сили України змушені відступати зі Сходу, що дозволяє Росії просуватися далі. Україна під загрозою, США не можуть від неї відвернутися, особливо коли американська зброя рятує життя українців, зазначили політики. Президент США Джо Байден готовий зустрітися зі спікером Палати представників Конгресу Майком Джонсоном для обговорення законопроєкту. Саме Джонсон вимагав особистої зустрічі з Байденом, перш ніж поставити проєкт на голосування. Минулого тижня його схвалив Сенат, тепер слово за нижньою палатою. Втім, вона пішла на перерву до кінця лютого. Володимир Зеленський ініціює міжурядову зустріч на українсько-польському кордоні. Закликає приїхати туди і польського прем'єра Туска, і президента Дуду, а також представників Єврокомісії. Готовий приїхати і сам. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, весь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. Заблокований кордон. На жодному із пунктів пропуску на кордоні України із Польщею вантажівки не можуть вільно рухатись. Через мітинги поляків перевезення вантажів майже повністю заблоковане. На в'їзд в Україну на пункті пропуску Краківець із польського кордону черга із 900 машин. Більше про ситуацію на українсько-польському кордоні в сюжеті Анастасії Єрмоловської. Вчора цілодень пускали ні в одну машину, сьогодні вночі по одній машині в годину. З двох парковок по одній машині в годину. Самі розумієте. Там, маючи
Це 3000 машин чи більше, як 3000 машин по дорозі стоїть. Просто ужас. Водій вантажівки пан Володимир щойно повернувся з Польщі. Чоловік не може стримати гніву. У черзі до України простує в 6 днів. Пояснює, йому ще поталанило. Мітингарі пропустили швидше, бо він перевозить вантаж підвищеного рівня небезпеки. А ось колеги-перевізники застрягли на місяць. Нас ніхто до них навіть не пускає. Їх поліція охороняє, щоб ми не підходили. Польські мітингарі продовжують блокувати 6 пунктів пропуску. Нині найгірша ситуація на кордоні Краківець-Корчова. Там на в'їзді в Україну зібралися понад 900 вантажівок. Пан Анатолій від початку польських акцій перетинає кордон уже втретє. Розповідає, востаннє простояв у черзі майже 2 тижні. Це невигідна, крепко невигідна ситуація. І для наших, і для їх. А що вони цим добуваються, я не можу сказати. Ну, це вигоди нема нікому. Бо в нас все йде з колес, на нас йде з колес. І кормежка, і це все йде з колес. А от як, чого вони не розуміють цього, я не знаю. Рекордні черги утворилися через те, що польські протестувальники напередодні повністю блокували рух усіх категорій транспорту на 3 пунктах пропуску. Не пропускали і пасажирських перевізників. Мітингарі намагалися перекрити і залізничний рух. На пропускному пункті Медика Шигині польські фермери висипали з вагонів майже 4 тонни українського зерна. Розкидали збіжжя руками і топталися по ньому. Один із протестувальників розмістив на своєму тракторі банер із написом «Путіне, розберися з Україною та Брюсселем і нашими правителями». Біля нього вивісив ще й червону ганчірку СРСР. Інцидент стався на автостраді в польському селі Гожички, яке розташоване на кордоні з Чехією. На події вже відреагувала генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич. Вона назвала соромом та ганьбою вчинки польських протестантів. Я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі. Те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. А що сьогодні роблять польські фермери та перевізники? Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусіда, який бореться за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Прошу вибачення в Україні. Водночас у відповідь на блокаду фермерів українські перевізники розпочали свою акцію протесту. Кажуть, вона триватиме доти, доки мітингарі з польського боку не припинять блокувати рух вантажного транспорту. Українські перевізники контролюють, аби польські вантажівки, які в'їжджають в Україну, не оминали черги. Перевіряємо, дивимося по документах, коли вони були замитнені, завантажені і коли вони перетинали кордон. Якщо документи, на даний час від'їжджають машини, люди стояли по 8-10 днів. Якщо він вчора замитниться, сьогодні вже тут, значить він об'їхав чергу і ми його ставимо з боку і чекає своєї черги, коли люди потім будуть переїжджати. Прикордонники кажуть, польські перевізники вже частково зняли обмеження повної блокади. Нині на пунктах пропуску мітингарі пропускають по одній вантажівці за годину. Автобуси та легкові автомобілі проїжджають без перешкод. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Щоб бити ворога влучно та ефективно, потрібні постійні тренування. Українські танкісти, які воюють на Запорізькому напрямку, між боями навчаються. Захисники переконані, додаткові заняття дають змогу бути ефективнішими в умовах бою. Як відбуваються тренування у танковому підрозділі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, розкаже Денис Розенков. Це мощ, це броня. Тебе всі бояться. Ти виїжджаєш, навіть один танк, це дуже багато чого можна натворити, скажімо так, своєму противнику. Головний сержант танкового взводу на позивний Літьоха у Збройних силах від 17-го року. Навчався на будівельника, але потім вирішив пов'язати життя з армією. Що став танкістом, пишається. Зараз служить у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Розповідає, із побратимами постійно вдосконалюють тактичні навички. Відбувається навчання по тактиці. Командири танків навчаються орієнтуватися на місцевості, плюс навчаються вести танк у бій
і орієнтуватися. Тренування, кажуть хлопці, потрібні, бо йдуть постійні бої із ворогом. І вміння, закріплені навчаннями, дозволяють результативніше працювати в умовах реальних викликів. Дуже тяжко десь знайти позицію, щоб виїхати. Самі розумієте, 45 тонн – це не 13 і не просто десь вийти на посадку. Це дуже тяжко виїхати, особливо в місті, десь на окраїнах, щоб знайти позицію, щоб тебе як-то не зловив Нептур і не з коптера не завалили. Танкісти бригади працюють як на радянських 72-ках, так і на трофейній техніці. Цей російський танк Т-80 БВ бійці відбили під час звільнення Херсону. Був підбитий нашим танком в задню частину в ведуче колесо. Потім ми його віджали, відремонтували. Ну, він знищував вогневі точки противника, живу силу противника. В принципі, працював вже тут на Запорізькому напрямку. Для чіткого виконання бойових завдань усі механізми панцерника мають працювати ідеально. Перед кожним запуском – ретельна перевірка. Командир одного з танків – Живчик, у минулому яхтовий капітан, який працював за кордоном. Переконаний, якщо техніка доглянута, підготовка до роботи займає лічені хвилини. Заміри масла, от, тасол, ну, це щоб коротше, нормально двигун працював, щоб нічого там не зупинилось в дорозі. От, швиденько передивились і все, прогріли, поїхали. Танкісти кажуть, сучасна війна потребує новітніх бойових засобів. Зокрема, для захисту танка від ворожих ударних безпілотників та дронів необхідні портативні станції радіоелектронної боротьби. Якщо буде треба портативні, ми їх просто переробляємо під себе, встановлюємо на машину. І екіпаж вже буде знати, що від півдронів він може бути, ну, безпечно себе почувати. Щоб придбати станції РЕБ, танкісти розраховують на допомогу волонтерів та благодійників. Зі свого боку запевняють, попри ворожі намагання, окупант буде зупинений. Час і часу пробує виявити слабкі місця ділянки фронту, щоб подальшому нанести туди, провести штурмові дії. Відповідно, просунутися поближче до міста Запоріжжя. Ну, я думаю і можу впевнено сказати, що ми йому цього не дамо. Ми тримаємо фронт під надійним контролем. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. СБУ викрила ще двох російських вояків, які планували взяти Київ за 3 дні і чинили звірства під час окупації Київщини. Їм заочно повідомили про підозру. Один із них – старший лейтенант Іван Євдошенко, командир інженерно-технічного взводу. Він організовував репресії проти мешканців села Богданівка, зокрема здійснював фільтраційні заходи. Ще один воєнний злочинець – спецпризначенець Росгвардії Расул Едієв. Він відбирав автівки у мешканців села Катюжанка, погрожував убивством. Намагаючись завести двигун краденого позашляховика, фігурант разом із іншими військовим РФІ потрапив на кадри відеореєстратора. Далі автомобілі переправляли до Білорусі. Окупантам загрожує до 12 років в'язниці. Понад 60 проваджень щодо розкрадання грошей у сфері оборони розслідує Національне антикорупційне бюро України. Про це розповів директор НАБУ Семен Кривонос. За його словами, бюро співпрацює з правоохоронцями інших країн, здійснює експертизи, аби визначити збитки, завдані тією чи іншою злочинною схемою. Розкрадання у армії в цей час – це надзвичайно страшний злочин. І розслідування в цій сфері – це один із найважливіших пріоритетів Національного антикорупційного бюро. Наразі детективами НАБУ здійснюється розслідування у більше ніж 60 провадженнях, які стосуються тих чи інших зловживань у сфері оборони. З них нами виділено найбільш пріоритетні, що стосуються закупівель озброєння, бронетехніки, харчування, одягу у період 2022-2023 років. Відійшов у вічність дисидент і герой України Степан Хмара. Про смерть українського політичного діяча повідомила його дружина Роксолана Хмара. Останнім часом Степан Хмара важко хворів. Помер у віці 86 років.
Бореться за незалежність України, був засуджений до 7 років суворого режиму та 5 років заслання за українську націоналістичну діяльність. Коли Степан Хмара вийшов на волю, активно долучився до відтворення Української гельсінської спілки. Тричі був обраний народним депутатом України, здобув звання Героя України із врученням Ордена Держави. Під час революції на граніті у Києві голодував разом зі студентами та був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Києві вшанували пам'ять патріотки української поетеси Олени Теліги. До монумента у Бабиному Яру люди прийшли із квітами та прапорами. На могилі Теліги провели панахиду, а люди запалили свічки. Лідер гурту Хорея Козацька виконав пісні на її вірші. Олена Теліга у 1941 році вступила до Організації українських націоналістів, прибула до окупованого нацистами Києва, очолила спілку письменників України, редагувала журнал «Літаври» та роздавала їжу киянам, які потерпали від голоду. Коли заарештували багатьох націоналістів-підпильників, Олені радили виїхати з окупованого Києва, але вона відмовилася залишити місто. 9 лютого 1942 року Олена Теліга потрапила в німецьку засідку, а вже наприкінці місяця разом із іншими полоненими її розстріляли у Бабиному Яру. Коли ми переживаємо війну, коли ми зі зброєю в руках відстоюємо честь і гідність української нації, ми робимо те, що робила Олена Теліга. І, власне, вона і надихає нас, і вона стає джерелом нашої віри у перемогу над московськими окупантами. Саме через її видатну таку діяльність, яка дала нам можливість сьогодні, мені здається, стояти, боротися, тому що саме на таких людях тримається сьогодні наша незалежність, яку виборюють Збройні Сили України. Останнє повідомлення випуску. Відстежуємо і далі події цього дня, 21 лютого. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у наступному випуску. Ну, а за деякий час побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».